випробування для відчайдухів. У регіонах України триває імунізація. От тільки медики, а саме їх, я нагадаю, щеплять першими, відмовляються. Погоджуються менше як 40%. Приміром, у Київській Олександрівській лікарні з 24 медиків реанімаційного відділення вакцинувалися тільки двоє. Що є причиною? Чи недовіра до індійської сироватки Covishield? Чи взагалі до щеплень? Чи те, що більшість лікарів вже перехворіли на ковід і мають антитіла? Питали наші кореспонденти. Цінний вантаж зі столиці на Прикарпаття прибув уночі. 22 тисячі доз протиковідної сироватки розвантажили на обласному аптечному складі. Тут є всі необхідні умови для її зберігання. А вже ранком препарат розвезли по районах. Першу партію отримала Надвірнянська лікарня. Головний лікар каже, їхній гірський район у центрі спалаху, а сам заклад переповнений щоденним напливом хворих. Імунізацію починають із тих, хто на передовій у боротьбі з ковідом – медпрацівників. Їх у закладі понад 400. Щоправда, щепитися зголосилося тільки 20. Усі добровольці із різних відділень, найбільше із інфекційного. Наступний етап – це знов-таки люди повинні отримати інформацію, люди повинні побачити, як, думаю, як відбудеться ця вакцинальна кампанія з тими першими 20 чоловіками. І тоді вже далі будемо бачити, які категорично проти, які категорично за. Ви будете вакцинуватися чи ні? Я, дивіться, це конфіденційна інформація, так що не це. Я тільки виписана з інфекції і перенесла ковід. Тобто я зараз не можу тільки через те, що я реконвалісцент. Але, в принципі, буду, я... так. Завідувачка відділення невідкладної допомоги Надвірнянської лікарні першою отримала щеплення на Прикарпатті. Каже, вакцинуватися вирішила давно, оскільки впевнена, це єдиний спосіб зупинити пандемію. Вона ще торік у серпні перехворіла на ковід. Перед процедурою тиждень щодня мірила температуру та здала загальний аналіз крові. Я стараюся бути спокійною, тому що паніка тут недоречна. Паніка зараз може, знаєте, на любу паніку може піднятися температура. Я подаю приклад, а люди мають прийняти мудре рішення. Побачать мене, побачать. Я надіюсь, ті, хто навіть сумнівався після медиків, які провакцинувалися, я думаю, що правильне рішення і почнуть вакцинуватися. Далі маніпуляційно по одному запрошують медиків. Після ін'єкції просять усіх ще півгодини полежати, щоб перевірити, чи не виникне алергічна реакція. Почуваю себе добре, так як і до ін'єкції, так і після ін'єкції. Єдиний дискомфорт в ділянці безпосередньо самої ін'єкції. Ну, якби ін'єкції, це всі ми розуміємо. 30 хвилин пройшло, все добре. Поки що на все Прикарпаття бригада для щеплення лише одна. Ще 18 будуть долучатися поступово. Поки що, при тій кількості, яка сьогодні є і зголосилася тих людей, які хочуть вакцинуватися, поки що ця перша бригада, вона ці дні буде встигати це робити. А це вже Київ. В столиці вакцинацію розпочали з мобільних бригад та працівників Олександрівської лікарні. Особисто переді мною не ставилось питання вакцинуватися чи не вакцинуватися. Я вирішив самостійно, що вакцинація необхідна. І вважаю, що необхідна для того, щоб збити цей шквал ковідної інфекції. На жаль, люди з недовірою відносяться, упереджено відносяться до вакцинації. Втім, не всі медики погодилися робити щеплення. Якщо чесно, то мені трошки стидно, тому що із цього відділення мого, де 24 співробітника, тільки двоє погодилися на вакцинацію. Це я і ще одна медсестра. За добу щеплення мають зробити до сотні людей, насамперед медпрацівників, які надають допомогу ковідним хворим. Київ готувався до цього. Було створено 15 мобільних бригад, які будуть вакцинувати на базах лікувально-профілактичних закладів і інтернатних закладів. Зараз ми, наступний буде крок, і ми відпрацьовуємо вже списки людей похилого віку старше 85 років. Жанна Дучак, Кирил Воронко, Зановій Автанас, подробиці телеканал Інтер.